На території російського підприємства челябинський тракторний завод Уралтрак, який виготовляє танкові двигуни, трапився потужний вибух, повідомляють місцеві засоби масової інформації. Кадри цього інциденту зафіксовані на відео. За інформацією челябінських пожежників, вибух стався на трансформаторній підстанції, розташованій на території заводу. Місцеві публікації повідомляють про відсутність електропостачання в прилеглих районах. ЧТЗ Уралтрак є частиною корпорації Уралвагонзавод, яка спеціалізується на виробництві російських танків. Це челябінське підприємство спеціалізується на виробництві дизельних двигунів для танків та іншої гусеничної військової техніки, таких як різні модифікації виподібних двигунів 84, в 92, в 59. Також тут проводиться розробка двигуна нового покоління для перспективного російського танка Т-14 Армата.